не втомлюємось. Вам бажати доброго ранку, шановні наші телеглядачі. Як ми вам обіцяли, в нашій студії з'явились наші наступні гості. Я з задоволенням їх представлю вашій увазі. Це Сергій Дорофеєв, директор Луганського обласного академічного українського музично-драматичного театру, та Аліна Адамчук, начальник управління культури, національностей та релігії Луганської обласної державної адміністрації. І говорити ми сьогодні з ними будемо про гастролі ось саме цього театру, та й взагалі про те, що ж їх привело до нашого міста. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Для вас звично прокидатися в такий час? Так. А чому так рано? Так вже виходить, бо багато роботи. Ну, робочий день починається о 8-й, тому, да, тому... Отже, не вірте тим, хто говорить, що артисти, так, то такі люди, які сплять до обіду, а пізніше трошки там ходять на репетиції. Неправда, знову... робота кипить. Цілий день. Насправді кожен митець, він трудиться по-своєму. І перше питання логічне, чому ви завітали саме в наше місто? Ну, дійсно, ми завітали, бо є такий проєкт, який був ініційований очільником Луганської області Юрієм Горбозом. Проєкт називається «Схід і Захід. Змінимо країну разом». Мета цього проєкту – ну, дійсно, об'єднання країни. І хочу сказати, що за 25 років незалежності України ми не відчували, наскільки ми єдині, як зараз. Це для нас така важлива подія, важлива акція, бо ви розумієте, що ті складнощі, які зараз на Луганщині, такий нескладніший для Луганщини час, ми відновлюємо культуру, відновлюємо цю сферу, і це дійсно нелегко. Хочу сказати, що 6 обласних закладів культури були переміщені на територію підконтрольної українській владі, і, користуючись нагодою, я хочу подякувати Геннадію Москалю, бо це саме його ініціатива, сприяння і в тому числі відродження нашого Луганського обласного академічного українського музично-драматичного театру. Це теж відбулося за його участі, бо він був переміщений, цей театр, у грудні 2014 року, був переміщений на територію в Сєвєродонецьк під контролем української влади, не маючи анічого, ані матеріально-технічної бази, ані акторського складу, ані декорації, костюмів і таке інше. І те, що ми сьогодні за 2 роки відновили повністю свою роботу, вже є повноцінна трупа, є повноцінний робочий процес, є вже 13 прем'єрних вистав, ну, про це може розповісти пан директор цього театру. От я хотів би ще таке критичне питання до вас, пане Сергію, поставити. Ми знаємо, що ви вперше завітали до нашого міста. От, і пані Аліна казала про те, що зараз відчувається саме ось це єднання. Як вас зустріло місто Ужгород і взагалі, як вам, чи встигли ви вже познайомитися з нашою культурою, з нашим містом і взагалі з нашими закарпатськими людьми? Ну, чесно кажучи, да, вперше на Закарпатті, вперше в Ужгороді, ну, особисто я. І справа в тому, що вчора нас, по-перше, нас зустріли дуже чудово, нас зустріло керівництво області, нас зустріли керівники театру, управління культури, це було дуже чудово, дуже приємно. Але вчора була вистава, і ми не встигли нічого побачити, і у нас буде така нагода сьогодні, ми побачимо місто. Але те, що ми вже встигли, да, побачити, проїхавшись містом, то, ну, звісно, вражає атмосфера старого Ужгорода, чарівного міста. Дуже приємно, дуже красиво. От саме про театр зараз ми будемо говорити, про те, як все ж таки він не те, щоб відроджувався, а реінкарновувався, якщо можна так сказати. Як ви обирали акторську трупу, це такі костюми, це все. Хто вам допомагав і взагалі, чи було таке, що абсолютно люди, не дотичні до театру, брали участь от саме в цьому відродженні? Ну, справа в тому, що дійсно дуже важкий був цей процес, да, ми його називаємо процесом відродження. Тому що, в принципі, театру 76 років, в цьому році ми відкрили 76-й театральний сезон, але, ну, ми називаємо його таким 76-річним дворічною дитиною, да, тому що 2 роки тільки він працює зараз на підконтрольній українській владі території. На початку, коли, да, театр було переміщено, не було, ну, був один актор і кілька адміністративних працівників, більш нікого. Потім ми, ну, почали оголошувати конкурси, набори акторів до нашого театру. І коли дізналися актори з Луганського театру, які вже встигли на той момент пороз'їжджатися по різних містах України і знайти собі роботу в інших театрах, коли вони дізналися, що український театр відроджується на Луганщині, то вони почали повертатися до цього театру. Тобто зараз ми маємо десь, ну, з 10 творчих працівників з Луганського театру, які раніше працювали,
фестивалі в Луганську. І маємо вже молодих акторів, нових, які прийшли до нас з вищих навчальних закладів театральних, акторів, які працювали раніше в Сєвєродонецькому міському театрі драми. Тобто так потроху ми вже обросли такою, знаєте, творчою, сильною командою, якою, ну, можна вже і пишатися. Наскільки важливо для людей, які от мешкають пліч-опліч з війною, наскільки для них важливий саме цей культурний аспект? Наскільки для них важливо, щоб працювали театри, можливо, лялькові театри? Це важливо для людей, чи в такий важкий період для них це не має значення? Це дуже цікаве запитання, і ми теж так вважали, поряд іде війна, недалеко від нас ця межа, лінія розграничення, але наші всі вистави, концерти обласної філармонії, яка теж була переміщена на територію підконтрольної Луганської області, завжди при таких заповнених залах. Тобто дійсно людям зараз як ніколи може потрібно, і може і відволіктись, і може побачити дійсно цікавий, кращий український культурний продукт. І ми завжди проводимо концерти і вистави, ну, практично при заповнених залах. Це нас дуже тішить. У нас є постійні вже глядачі, які відслідковують наші програми і приходять до нас на вистави і концерти. А яку виставу ви привезли в наше місто? Дуже цікава вистава за Старицьким, за двома зайцями, але в такій дуже цікавій інтерпретації. Розкажіть про цю виставу. Ну, взагалі, цей наш, да, гастрольний тур, якщо можна так назвати, він розпочався з 18 жовтня, і він відбувається і понині. Розпочалося все в Івано-Франківську, там ми показали виставу, потім ми переїхали до Дрогобича, Львова, і ось, ну, вчора ми показали виставу в Ужгороді. Ми з собою возимо дві вистави. Показуємо дві вистави. Перша вистава – це Маклена Граса у постановці заслуженого діяча мистецтва України Володимира Московченка, яку ми, на жаль, не змогли показати в Ужгороді. І друга вистава, яку ми показали у вас, це вистава «За двома зайцями» в постановці режисера Євгена Мерзлякова. Це дуже така незвичайна інтерпретація, і щоразу, коли ми розпочинаємо цю виставу, ми виходимо до глядача і говоримо про те, що не слід проводити якісь, да, паралелі з фільмом, який ви всі дуже чудово знаєте, не слід шукати щось від тих героїв, яких ви бачили у фільмі. В принципі, ми, ну, жодним чином не відійшли від тексту Старицького, але наш режисер побачив все трішечки по-іншому, і це такі дуже цікаві, ну, можна сказати, сучасні постановці. І як глядачі, вони сприймають такий новий формат? Ми дуже формат? Щасливі, бо ми дуже переживали насправді. Але то, що наприкінці повна зала була людей, і всі встали і аплодували нам стоячи, і дійсно був такий аншлаг, нам це дуже приємно, бо для нас це край важливо. І мені приємно, що наше місто так відгукнулося на вашу виставу. Приємно, що люди готові оцінити щось нове, щось сучасне і незвичне. От у вас ще є така цікава річ. Ви перед виставою зустрічалися, ну, якби з гостями. Для вас це традиційно? Ви так взагалі робите? Ну, я читала, що була така зустріч з глядачами, яку ви проводили перед виставою. Чи, можливо, я щось... Був невеличкий брифінг перед початком. І ще така важлива річ відбулася до початку вистави. Керівництво області в особі Олександра Владиславовича Питіка, заступника голови держадміністрації, він привітав нас як рідних людей, до речі, також директор театру. І ми з Сергієм Вікторовичем передали листи від дітей з Луганщини, це для нас край важливо, листи, така велика коробка, там повна цими листами, листи другові. І ми сподіваємось, що ці листи будуть передані дітям з Ужгороду, для того, щоб були якісь не тільки творчі контакти, які вже зв'язались у нас, а і, ну, дійсно таке об'єднання, щоб діти з Луганщини потоваришували з дітьми з Ужгороду, і це для нас край важливо. Ми розуміємо, що листи це вже, ну, десь там минуле, але з цього можна почати, дійсно зав'язувати якісь контакти. І ми дуже сподіваємося, що ці листи розійдуться не тільки в Ужгороді, а по всьому Закарпаттю, зав'яжуться такі контакти з дітьми. От мені цікаво, чи змінилося репертуар вашого театру, от саме після відродження, чи вплинули взагалі події на Сході, а от саме на те, що ви показуєте вашим глядачам?
Ну, так, дійсно, змінився репертуар, тому що ви ж розумієте, що те, що відбувалося в Луганську, воно залишилося в Луганську, і матеріально-технічна база, і костюми, і декорації, і все залишилось там, і нам довелося починати з нуля. Тобто ми самі виготовляли декорації, самі шили костюми, ну, за сприяння, звичайно, обласної державної адміністрації, бо самі ми цього ніколи не зробили. І всі ці вистави, ну, і звичайно, що ми намагаємось відобразити сьогоденні події, які зараз відбуваються у нашому житті, да, і в країні, і те, що відбувається зараз на Сході. У нас є вистави, які мають якесь і політичне, ну, забарвлення, да, і вистави, в яких проводяться певні паралелі. Але у нас є і комедії, і драми, і трагедії. Тобто ми зараз надаємо нашому глядачу такий великий вибір наших вистав. Слава Богу, що зараз їх у нас вже 13. Це і дитячі вистави, і дорослі, і вистави, на які приходять всією сім'єю. І глядач вже знає, що на цю виставу вони підуть, і вони відпочинуть. Є вистави, на які приходять люди для того, щоб задуматися і подумати про щось вічне, про щось своє, філософське, так. Як ви ставитесь до того, що останнім часом дуже багато режисерів от класичні, от якусь класику, яку вже кожен от глядач, кожен, хто хоч раз в житті був в театрі, він вже практично от знає на пам'ять. І от зараз, як мене нещодавно Ярослав Геліс показував виставу «Гамлет», от в інтерпретації саме тих подій, які відбуваються на Сході. От чи завжди, чи кожну виставу можна інтерпретувати саме в подачі от саме цих, в цій військовій ситуації, військових дій, які відбуваються на Сході України, для того, аби кожен з наших мешканців міг, можливо, в формі комедії, можливо, в формі драми, в театральному вигляді взагалі збагнути, зрозуміти все, що відбувається в нашій державі? Ну, знаєте, як то кажуть, що хороший режисер може телефонний довідник поставити, да? І, звичайно, хороший режисер може інтерпретувати, ну, будь-яку класику на сьогоденні події. Але чи слід це робити, ну, це вже окреме питання, да? Але те, що я можу сказати, що в нас є також постановка того ж Євгена, про якого ми сьогодні згадували, який поставив «Зайців», у нього є постановка, літературно-музична композиція за творами Шевченка, де він також проводить паралель, тому що, ну, Шевченко – це пророк, наш український пророк, який говорив про це у своїх творах ще, ну, кілька десятків років назад. А вам як артистам цікаво переглядати постановки інших театрів? Ну, з задоволенням, якщо є така можливість. І хочу сказати, що дійсно, коли ще ми не мали такого творчого потенціалу, на початку цього конфлікту, і до нас приїжджала вся Україна, до нас їхали театри, відомі, найвідоміші театри з України, це і Франківськ, і Львів, і Київ, Чернівці, Харків, і приїжджали з виставами для того, щоб нас підтримати, і я дуже вдячна тим людям, які не боялися їхати до нас в такий складний період. Це було, може, і небезпечно, але вони все одно їхали. І хочу сказати, наприклад, коли приїхав до нас Дрогобицький театр, зала, яка розрахована на 500 глядачів, вмістила там більше, ніж 1000 людей, які прийшли подивитись на виставу. Це дійсно для нас важливо. Тому з радістю ми приймаємо гостей, з радістю їдемо сьогодні до вас. І тому ми щасливі, бо ми дійсно таким чином об'єднуємо цю країну, цю правду. Після нашого міста, куди от, в яке місто ви гастролюєте далі, і взагалі, от наскільки місто розрахований саме з цей гастрольний тур? Далі ми їдемо в Київ, там буде завершено наші такі гастролі, але там ми будемо показувати таку дуже важливу теж для нас виставу, називається «Байки Сєвєра», в якої актори ділили своїми спогадами про період окупації Сєвєродонецька. Розкажіть більше. Ну так, це та вистава, про яку я вже так натякнув. Це вистава «Байки Сєвєра» у постановці київського режисера Андрія Мая. Це документальна вистава. Режисер її позиціонує як документальна вистава «Кабаре». В ній йде мова про те, як чотири людини, тобто чотири наші актори з різних міст України, двоє з Сєвєродонецька, один з Криму переселенець і одна дівчина з Луганська переселенка, вони згадують, як це все відбувалося, як це починалося, що вони думали у той час, що вони робили для того, щоб
цього не відбулося, як вони зберігали свою родину для того, щоб родина не розкололася, тому що у всіх сталося так, що в одній родині можуть бути різні погляди. Ну, це така дуже, дуже важлива, цікава і дуже важка для сприйняття вистава. Ну, емоційно, я маю. І такі враження, як глядача мене, мені теж хотілося вийти на цю сцену, стати поряд з тими акторами і поділитися своєю болею, яку ми пережили, будучи в окупації. І я хочу сказати, коли ми показували в Сєвєродонецьку, я бачила, що не тільки я готова зараз вийти на сцену, що кожен глядач, який пережив ці події, готовий був вийти на сцену і розказати свою історію. І поділитися тими враженнями, які були. І ми не знаємо, як сприйме Київ цю виставу, бо вона справді важка. І ті люди, які не пережили ці події, може, як вони будуть сприймати. Але це важливо про це говорити, ми так вважаємо. От ви згадали про те, що ви привезли до нашого міста купу листів. Це така акція «Лист до друга», так? В яких ще акціях бере участь от ваш саме театр? Чи проводите ви саме себе вдома, от таку нібито профорієнтаційну, можливо, от якісь благодійні заходи, от все для того, аби підіймати все ж таки дух і самосвідомість громадян, які проживають саме на Сході. Ви знаєте, це те, над чим ми працюємо постійно. У нас навіть є програма розвитку української мови, культури та національної свідомості на території Луганської області. Тобто все, що ми зараз робимо, це не тільки театр і філармонія, і аматорське мистецтво, все направлено на те, що я зараз казала. У нас багато дуже організовано в цьому році фестивалів, започатковано вперше. Це фестиваль української гри та іграшки, це фестиваль української культури та фольклору, це фестиваль український, який ще був започаткований Геннадієм Геннадійовичем, Луганщина – це Україна. Очільник Луганської області три фестивалі започаткував тільки в цьому році. Тому все, що ми зараз робимо, ми спрямовуємо на розвиток саме українського суспільства на території Луганської області. Ну, тоді логічне питання, які відгуки от саме серед населення, чи готові, чи сприймають вони це, і як вони на це реагують? Два роки ми вже над цим працюємо, і я хочу сказати, що дійсно ситуація дуже змінилася з того часу, з тих подій, які розпочалися на Луганщині. Тому зараз ніколи стільки не було на Луганщині українських, не звучало українських пісень, українських постановок, українських драматургів і таке інше. Це доводить іще раз, що все, що не трапляється в нашому житті, воно все до кращого. Звичайно, шкода, що поштовхом до таких дій стали дуже сумні події, але приємно, що люди, дотичні до мистецтва, вони не є байдужими і навпаки хочуть підігріти і, можливо, розбудити, так, в тих регіонах, де трошечки забули про нашу культуру, нашу історію, трошечки розбудити цей дух. Нам дуже приємно це усвідомлювати і дякуємо, що ви привезли от частинку цього свого настрою, привезли нам. Заражайте нас всіх тут цим, хоча ми таки досить не забуваємо про наше надбання і історію. Я сподіваюся, що дійсно от все, що ви робите, воно призведе до максимально позитивних наслідків для того ви і є, я хотів сказати. І ми бажаємо вам лише одного – це йти тим шляхом, який ви обрали, не здаватися, не зупинятися на досягнутому. Театру ми бажаємо розвитку, ми бажаємо збільшення в геометричній прогресії творчої трупи, і костюмів, вистав, гастролів. І сподіваємося, що вже наступного разу ми зустрінемось тут, і ви будете нам розповідати про якийсь неймовірно незабутній тур, який відбувся територією нашої України, з якимись виставами, які ви показали нашим глядачам. Я нагадую, що в нашій студії Сергій Дорофєв, директор Луганського обласного академічного українського музично-драматичного театру, та Аліна Адамчук, начальник управління культури, національностей та релігій Луганської обласної державної адміністрації. Дякуємо вам гарно. Дякую. Я не знаю, в нас залишається декілька хвилин. Ми до вас ще повернемося та проанонсуємо все, що ви сьогодні мали змогу побачити. Залишайтесь з нами, ми вас любимо.